Анастасія Вікторівна. Вірш Лесі Українки «Конвалія». На славою конвалія під дубом високим захищала свій народи під вітром широким. Та недовго навтішалась конвалія віка, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ось понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела я, музиченька грає, конвалій та музика піднесе це крає. Тож панночка веселом в вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, дуже мій любий». Та й замовкла байдужою панночка рукою тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати у конвалію, як щастя минеться. Надовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночка звиватись. Може, колись оцей милий, що так